Смітник та наркопритон прямісінько поряд з дитячим садочком. Місцеві кажуть, тут збираються наркомани та бомжі. Як уживаються дітлахи з маргіналами – далі. Дитсадок на Баранівці має небезпечного сусіда. У тутешніх хащах колись був двір, нині – смітник. Ви розумієте, тут скрізь мусор, сміття, люди викидають свої об'їдки, недоїдки. Ми боїмося за своїх дітей, за їхню безпеку і за бактерії, які можна там перенести. У покинутому будинку, крім сміття, знаходять і страшніші речі. Батьки приходять і приносять голки із шприцами і кажуть, що це у вас на території. Доказати, що це не так, ну, фактично неможливо. Ну, там страшне, що робиться. Працівникам дитсадку прибирати на чужій території не можна. А от чиновники займатися питаннями покинутого двору відмовляються. Тож безпека, здоров'я та життя дітей під великою загрозою. Вирішували ми це питання, зверталися в благоустрій. Але благоустрій відповів, що не можуть знайти хазяїна цього будинку. У владних кабінетах ситуацію не коментують, втім пообіцяли надати пояснення найближчим часом. Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини СТС.